Как в небо море мися нема. Так труться бортами, аж стогне земля від зависті, підлості і зла. Хтось не доплив, бо йому помогли набрати повні трюми води і постати героями тої війни. Дуже хотіли вони, а до мене на тихо хвилі несуть поранені душі живі корабли, а від берега знає більше, ніж ми, секрети всі у нього на дні. А ми ходим зверху, великі й малі, люди, як кораблі, гордо пливем. І не вірить ніхто, що ним зацікавило слово. Дякую вам, друзі, так.